Сьогодні християни вшановують пам'ять святого апостола Андрія Первозванного. Він був учнем святого Іоанна Хрестителя. Після першої зустрічі з Ісусом він одразу ж привів до Спасителя свого брата Петра. У Євангелії сказано, що Ісус побачив двох братів і мовив до них: «Ідіть за мною, я вас зроблю ловцями людей». І ті негайно кинули сіті й пішли за ним. Оскільки святий Андрій першим з апостолів пішов за Христом, його ще називають Первозванним. Це великий святий, історія якого також пов'язана з Україною, бо знаємо, згідно церковного передання, що саме святий апостол Андрій Первозваний був тим першим апостолом Христовим, який ступив на українську землю. І будучи на пагорбах київських, прорік велике християнське майбутнє для українського народу. Люди, які народжені 13 грудня або ж називаються в честь святого Андрія Первозваного, мають обов'язково шанувати свого покровителя, сповідатися та прийняти святе причастя. Для нас це є особливий покровитель, до якого сьогодні також ми в молитвах підносимо наші прохання і благання за те, щоб християнська традиція тут на Україні закріплювалася з кожним роком, щоб все більше людей відповідали щедро на дар віри своїм покликанням християнським. І також є прекрасною нагодою для того, щоб ми, християни різних конфесій в Україні, сьогодні також молилися за єдність Христової Церкви тут на українській землі. Сьогодні, кажуть священики, варто подякувати Богові за те, що Христове Слово прийшло в Україну, в тому числі завдяки проповідуванню святого апостола Андрія Первозваного.